Вітаю, друзі! Після того, як вийшла стаття з Associated Press про Залужного, про штурм його центру керування, про те, як завдяки зусиллям Зеленського не відбувся вдалий наступ на Запорізькому напрямку, Офіс президента перейшов в атаку. Ну так, в них дійсно відверта істерика, і це істерика саме після статті Залужного. Підключили навіть безглузду безуглу. Вона в класичній манері, як завжди, почала волати, що Залужний йде на вибори. І це попри те, що генерал навіть в статті каже про те, що під час війни з Росією треба думати про національні інтереси і єдність, а не про вибори. Але схоже, що на Банковій всюди бачать те, на чому схиблені. Тому випустили свою чау-чау, яка відгавкала згідно поставленої завданням. До речі, те, що ми бачимо зараз, це те, що обслуга Офісу президента в класичному форматі «Путін, помоги!» волає, що Залужний йде на вибори. Але їм байдуже, що Залужний каже про те, що важливо концентруватися на фронті і виправляти помилки на фронті, а про вибори взагалі нічого не каже. В Офісі президента бачать своє і бачать цьому перевиборчу технологію. Дебіли, стабілізуйте фронт. Бо може так статися, що взагалі нічого не буде, якщо це не буде зроблено. Не те, що виборів не буде, України може не бути. Я розумію, що ви поплавлені на фронті, на виборах, а повинні бути поплавлені на фронті. Ви повинні жити стабілізацією фронту, вирішенням проблем СЗЧ, проблем мобілізації, проблем фактично забезпечення ЗСУ, боротьбою з корупцією, але ви цим не займаєтесь, у вас все навколо одного. Але питання в іншому. А як ви думаєте, друзі, чому з'явилася ця стаття Залужного? А ще, як ви думаєте, чому Залужного тоді штурмував спецназ СБУ? На перше питання я вам відповім прямо. А на друге підкажу і хочу, щоб ви написали самостійно. Хоча, якщо у вас є вже думки, то, будь ласка, пишіть. І так, по-перше, чому Залужний це розповів? Ну, по-перше, генерал, як класичний військовий і як фаховий військовий, який знає, що таке активна оборона, і розуміючи, що ресурсів в нього дуже мало, не як у влади, він сидить в жорсткому захисті, в жорсткій обороні. І час від часу, як військовий, здійснює болючі контратаки влади, щоб збити їх навал. Коли він бачиш зранку до ночі, на нього навалює Іванов, Петров, Золкін, анонімні телеграм-канали Банкової, різні лайномети, і все це ще й підтримується Росією, активно і просувається в українському інформпросторі, то він виключно як відповідь за от цей бруд, медіалайно, яке на нього лється, і яке влада вивалює на Залужного руками або тими ж руками колишніх луганських прокурорів, або оцих захованих на цвинтарі піарників, які розповідали, що Путін потрібен Україні, або це ЗСУ обстрілює мирні міста Донбасу, або вбивці українців, от їх руками вони це працюють. І тут головне зрозуміти, що Залужний нічого такого не зробив. Він просто розповів правду. Тому ця реакція на правду нагадує ту ж саму реакцію, яка є по легендах у вампірів на срібло. Вони шкварчать, бісяться і от можуть здохнути. Правда дратує владу, але головна історія в іншому. Чи задумувались ви, чому тоді фактично відбувся штурм? Чи не задумувались ви про те, що Залужний фактично, якщо б був виключений з процесів, то все, що зараз відбувається на фронті, могло статися значно раніше. Бо погіршення на фронті відбулося після лютого 2024 року. Саме тоді Залужного виключили дуже вдало. До речі, до того Залужного теж намагалися виключити. В період, коли він керував операцією на Запорізькому напрямку. Коли він керував в інші міста. Вибачте, це ви запам'ятаєте, да, про це? Я поясню. Коли на Запорізькому напрямку Залужний виїхав особисто керувати, він отримав дзвінок на свій телефон. Дзвінок з Офісу президента. Про це розповідав в мене в ефірі
генерал-майор запасу, колишній заступник очільника ССО, один з творців українського ССО, генерал-майор Сергій Кривонос. Так от, після цього, розмова тривала 30 секунд, прилетіла ракета. Ракета, яка влучила в те приміщення, де знаходився генерал Залужний. Тільки випадковість, збіг обставин не вбили генерала. До речі, майже миттєво російські телеграм-канали повідомили, що вони або вбили, або поранили Залужного. І про це багато хто писав. Так, дійсно, їм вдалося його поранити. Про це тоді не казали, зараз вже можна казати і про це. А якщо б поранення відбулося там трохи десь сантиметрів на 10 лівіше, то генерал би перейшов в розряд легендарних, а Україна би мала вже ті самі проблеми вже тоді, які має зараз. Це для розуміння. Ще один момент. Якщо ви забули, то колись в приміщенні, яке було підготовлене для Залужного, щоб там проводились наради, були виявлені прослуховувальні прилади. Скажіть, будь ласка, чи чули ви, щоб з'ясувалося, чиї ці прилади? Чи чули ви про те, що СБУ знайшла чиї ці прилади і покарала тих, хто встановив? Бо дуже дивна ситуація. Знайшли люди з охорони Залужного, а готували явно не вони ту будівлю. І от запитання, це збіг обставин? І таких збіг обставин дуже багато. Але розумієте, якщо б Залужного прибрали раніше, то не було б ані звільнення Київщини, ані звільнення Харківщини, ані звільнення Херсону. До речі, коли він на Херсонщині показав, як це працює, після цього ми знову бачили, як протидіяли йому. Бо він брав під вогневий контроль участки, ділянки, і після цього вичавлював росіяни, знищував логістичні зв'язки, знищував склади і не давав їм можливості фактично бути готовими до оборони. І потім звільняв Херсон. А на Запоріжжі це йому не дали зробити, бо частину бригад просто перекинули. А це не просто бригади, це ще снаряди, це ще арта, це ще техніка, це все. І якщо б якомусь військовому сказали, що це робиться для того, щоб одночасно звільнити і один напрямок, і інший, а саме Бахмутський, то він би сказав, що це безглуздя, але це рішення було Верховного Головнокомандуючого, який вирішив трохи допомогти тоді своєму, скажімо так, фавориту. Але закінчилось все дуже погано. І Бахмут не повернули. І наступ невдалий встав. Невдалий, я вважаю його. І головне, зараз ворог в 15 кілометрах від Запоріжжя. І це результат рішення, яке прийняла людина, в якої нема військової освіти, військового досвіду, військових знань, але є досвід 4-разового ухилянта від повісток в армію. І це не треба забувати. Ця людина – Володимир Зеленський. А зараз намагайтеся скласти цей пазл загалом. До речі, хочу нагадати, що ситуація, коли команда співробітників СБУ ломилася до ставки головкома, а голова СБУ про те не відав, бо він сказав, що він не завідав, то стає питання, а взагалі, хто ж тоді надав команду? Бо, може, команда зі ставки була дана з Москви? Ну, якщо голова СБУ Василь Малюк не знає. Чи вона була дана з Москви тій людині в Офісі Президента, яка надала наказ? Хто проводив ту операцію, вже відомо. Це зробив заступник голови СБУ пан Сандурський. І робив не лише це. Наприклад, використовував ДВКР СБУ, Департамент військової контррозвідки, для незаконного слідкування за солдатом ЗСУ Бориславом Березою. Так, я і це знаю. І в мене є, більше того, багато цікавих документів. І я впевнений, що рано чи пізно вони будуть причиною справи по незаконному слідкуванню і використанню грошей з бюджету України на цю справу, бо це робилось не безкоштовно. Людям платили зарплатню за це, використовувався ресурс, а цікаво, яка користь для цього держави. Ну і, до речі, в 22-му році, коли він це робив, одне питання, хто ж йому дав наказ робити і одне, і інше? Ну, не з власної ж ініціативи він це робив. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто та людина, яка дала команду і наказ так робити? Вриватися в офіс Залужного, слідкувати за солдатом Березою, слідкувати, до речі, за журналістами Бігус.Інфо, або
Багато таких прикладів. Єдине питання, яка користь від цього була б державі. І я цієї користі не бачу. А от шкода, вона лежить на поверхні. В будь-якому випадку, в мене є відчуття, що ми побачимо ще нові статті. Напишіть зараз, як ви вважаєте, побачимо ми нові статті чи ні? Будуть ще нові статті з Залужного або які коментарі будуть брати Залужного, де він буде розповідати, що відбувається. Чи не буде? Напишіть в коментарях. І подивимось, чи можете ви правильно прогнозувати, аналізуючи цю ситуацію. А я буду уважно слідкувати за всіма процесами і пояснювати вам, що відбувається. До речі, нагадаю, що історію про поранення Залужного, історію про штурм його офісу вперше озвучили саме в мене в ефірі. І тому не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, щоб допомагати каналу працювати і не пропустити нові відео. А вони будуть, я вам гарантую. Тому зараз підпишіться, поставте вподобайку обов'язково, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, що ви думаєте. І поширте, щоб інші теж дізнались. Дякую, що ви активні і не пасивні. Це дуже важливо в наш час. А ще дуже дякую вам, що ви підтримуєте ЗСУ. Допомагаєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є запорука того, що Україна є майбутнє. Тому гуртуємося всі навколо ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Гуртуємося всі навколо ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.